Ужгород нарешті отримав довгоочікувану стратегію «Ужгород-2030», проект, над яким працювали 2 роки, затвердили на сесії міської ради. Її розробляли 7 експертів Національного інституту стратегічних досліджень. Документ передбачає 4 стратегічні цілі та всі галузей. Стосується безпосередньо життєдіяльності всього міста, сфери соціальних послуг, сфери екології, створення комфортного середовища для життя громадян та також розвитку підприємницького середовища. Разом з тим, на сесії переважна більшість питань стосується земельних відносин та збереження зелених зон, зокрема й на вулиці Капітульній. Якщо вас хто-небудь запитав, чи треба забудовувати зелені зони, то однозначно сказали, що не треба. Я думаю, неодноразово мешканцям це і говорили, то думаю, тут ви могли виступити союзником мешканців, допомогти їм стати на їхній захист. І прохання до вас за результатами сесії застосувати своє право вето, призупинити дане рішення. А от скандальне питання довкола ділянки, де розміщена церква Святої Почаївської ікони Божої Матері на Грибоєдова, депутати відклали на довивчення. Храм належить російській православній церкві в Україні або так званої УПЦ Московського патріархату. Якщо воно в термін попаде повторне звернення і сформується проєкт рішення, де будуть сформовані земельні питання, то воно попаде чи в чергове, чи в наступне засідання сесії, тому що все одно питання повинно бути розглянуто. Депутати проголосували за зменшення туристичного збору. Тепер для внутрішнього туризму ставка складає 0,5% та 1% в'їзного в залежності від мінімальної заробітної плати станом на початок 2019 року. Сплачений туристичний збір поповнив бюджет Ужгорода.